Слава Україні! Героям слава! Це звернення до маріупольців, до захисників Маріуполя, до всього світу. Маріуполь – це місто, яке не скорилося Росії в 2014 році, яке 8 років було символом українського Донбасу, світлого, прекрасного українського Донбасу на противагу російському Мордору. Зараз за це Маріуполь знищують. Захисники Маріуполя б'ються не на межі, а за межею людських можливостей. Азовці, морські піхотинці, Національна гвардія України, багато інших підрозділів творять чудеса. Фактично 3 тисячі бійців прикували зараз до себе 14-тисячне російське угрупування. Вони скували своїми діями більше 10% всіх окупаційних сил Росії в Україні. Це справжні герої на рівні 300 спартанців або козаків, які прикривали козацьку армію в битві під Берестечком. Але зараз місто знищується. Воно вже не на межі, а за межею гуманітарної катастрофи. Росіяни не мають ані уяв про людяність, ані розуміння, що таке правила ведення війни. Знищуються школи, знищуються лікарні, знищуються дитячі садочки. Діти гинуть через нестачу води в місті. Маріуполю зараз не потрібні бадьорі брифінги або оптимістичні картинки в Фейсбуці та Інстаграмі. Маріуполю потрібна деблокада. Треба спасти українських героїв. Треба спасти українське місто. Треба деблокувати Маріуполь. Кожен день до мене звертаються, я не знаю, сотні і сотні друзів з абсолютно різних бойових підрозділів. Всі говорять одне і те ж саме. І я передаю це своїм братам-азовцям, кожному захиснику Маріуполя. Кожен день, виходячи на бойову роботу, ми думаємо про вас, ми рівняємось на вас. Ми працюємо по ворогу заради вас. Вся армія готова йти на деблокаду. Чекаємо наказу. Слава Україні! Героям слава!